Микола Степанович Вінграновський народився 7 листопада 1936 року в Миколаївській області, місто Первомайськ, в родині селянина. У письменника на правій руці був відсутній вказівний палець, та це не заважало йому творити. Він навіть зробив це своєю візитівкою. Перший як поет проявив себе у 1957 році. Тоді було надруковано вірші Миколи Степановича у газеті «Літературна». Цікавий факт – збірка 100 поезій після проходження цензури вийшла друком із 99 поезіями замість 100. Вінграновський встиг розкритися як актор. Допоміг у цьому Олександр Довженко, який помітив обдарованого Миколу та запропонував йому роботу актора, режисера та кіносценариста на Київській кіностудії імені Довженка. Саме там Вінграновський створив близько 20 художніх та документальних фільмів. Він зіграв головну роль у художньому фільмі «Повість полум'яних літ», автором якого був саме Олександр Довженко. Інваліди, синку, різні, як і все на світі. Є навіть інвалідство від трусості. І від горілки є. Не зліть мене, батько, я в атаку йшов. Та це все одно, в атаку, не в атаку, війна кінчається. Вінграновський є лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка. Отримав її у 1984 році за прозові збірки для дітей. Також нагороджений почесною грамотою Президії Верховної Ради України. Він лауреат літературної премії «Благовіст» та премії Фундації Антоновичів. Ще імені твого не знають солові, ще імені твого не чули квіти.